Якщо задуматись, в певній мірі кожен з нас в житті бухгалтер, аналітик, аудитор. Проте, навчаючись саме за освітньою програмою «Облік, оподаткування та контроль», студенти отримують інтегровану практичну підготовку, спрямовану на формування навиків ефективного управління обліково-аналітичними процесами бізнесу у сфері оподаткування та контролю, а також науково-дослідної діяльності. Чому ж саме спеціальність «Облік і оподаткування»? Перш за все, хотілося б зазначити, що бухгалтерський облік – це мова бізнесу. По-друге, це можливість отримання теоретичних знань та практичних навиків і вмінь для ведення як власної справи, так і для роботи у державних та фінансових установах. Це можливість здобуття навиків застосування сучасних методів бізнес-аналітики для прийняття ефективних управлінських рішень. Це вміння читати та розуміти інформацію, яка є необхідною для оцінки, планування та контролю. І наостанок хотілося б зазначити, що магістри спеціальності є багатофункціональними фахівцями високого професійного рівня. Я вважаю, що так, адже якщо ви хочете збудувати наукову кар'єру або викладати в вищих навчальних закладах, вам обов'язково потрібен диплом магістра. А по-друге, якщо ви хочете працювати в держорганах, вам також він знадобиться. Але якщо ж все-таки ви хочете працювати в приватному секторі, то саме в приватному секторі диплом магістра прирівнюється до диплома бакалавра. Але, на мою думку, ці 2 роки вам будуть тільки в нагоді. Є дійсно багато можливостей навчатися за кордоном по програмах академічної мобільності, і я зараз по одній з таких програм навчаюся в Норвегії. А наскільки я пам'ятаю, нам досить часто на емейл-групи надсилали повідомлення про актуальні програми академічної мобільності, і також, здається, є сайт відділу академічної мобільності Тараса Шевченка. Там розміщена інформація, з які програми є, в які країни можна поїхати, яка сума гранту, ну, відповідно, вимоги. Або також можна, бо в університеті є кабінет, який займається мобільністю студентів, відповідно, можна прийти, запитати все, що вас цікавить, і вони з радістю допоможуть. Ну, також хотіла б сказати, що це не так складно, як здається на перший погляд, і університет завжди готовий допомогти. Які є можливості працевлаштування та кар'єрного зросту? У студентів є багато можливостей для того, щоб працевлаштуватися в період навчання в університеті. Наша кафедра співпрацює з компаніями, які пропонують часткову або повну зайнятість студентам. Наприклад, це компанії Великої Четвірки, державні установи, такі як Державна податкова служба, та багато інших підприємств, які беруть участь у воркшопах, організованих кафедрою. Ви можете також знайти роботу, наприклад, в соціальних мережах або на сайтах по працевлаштуванню в інтернеті. Перевагою роботи з частковою зайнятістю є практичний досвід, який ви, як студент, можете отримати під час трудової діяльності. Якщо ви працюєте в галузі, яка відповідає вашій навчальній програмі і вашому професійному спрямуванню, то ви отримаєте знання, які підуть вам на користь у майбутньому. Це також сприятиме вашому кар'єрному зросту після закінчення навчання, так як багато роботодавців надають перевагу тим претендентам, які вже мають практичний досвід. Навчаючись за програмою «Облік оподаткування», ви зможете отримати ґрунтовні знання в сфері обліку в подальшому, зможете їх застосувати як на приватних підприємствах, так і установах фінансового сектору, банках, державних установах. Звичайно, є певні відмінності, такі як вигляд фінансової звітності, також трошки відрізняється план рахунків бухгалтерського обліку. Проте загальні прийоми, загальні правила та методи бухгалтерського обліку залишаються незмінними. Після завершення бакалаврату в спеціальність фінансів я розпочала свою кар'єру у великій четвірці компанії Ernst & Young в аудит-департаменті. І за декілька місяців роботи зрозуміла, що знань, отриманих під час навчання на бакалавраті, є недостатніми для подальшого кар'єрного зростання в аудиті. Тому вирішила поступити на спеціальність облік та аудит, адже і у самій роботі я відчувала необхідність покращити свої теоретичні знання з бухгалтерського обліку та аудиту. Для активних та творчих студентів є безліч можливостей. Проявити свої організаторські здібності можна, вступивши до профбюро, студентського парламенту університету чи факультету. Звичайно, проявити свої організаторські здібності можна не тільки на рівні університету чи факультету, а й на рівні кафедри, вносивши власні ініціативи, організовувавши внутрішньокафедральні зустрічі та створюючи контент для соцмереж, наприклад.
Існує також безліч можливостей для розвитку власних талантів. Це танцювальні студії, спортивні змагання, команда КВН, театральна студія, конкурси краси та талантів і так далі. Перелічувати можна довго, але краще самим цьому впевнитись, вступивши на освітню програму, на навчання до освітньої програми «Облік, оподаткування та контроль». Можливо, це через те, що це наша кафедра, але, як на мене, вона найкраща. Викладачі сумлінно виконують свою справу і вчать не для галочки, а справді роблять все, щоб нам пояснити, і ми зрозуміли. Те, взагалі, ставлення до студентів, воно дуже тепле, дружнє, затишне. За роки навчання ми неодноразово відвідували і театри, і виставки, і ходили до музеїв. В планах було ще сходити нашою дружньою родиною обліковців на природу. Але це все ще буде. І насправді ця родина, вона найкраща. Хочемо побажати майбутнім магістрам завжди вірити в себе та ніколи не зупинятися на шляху до своєї мрії. Та пам'ятайте, наша кафедра обліку та оподаткування завжди вам допоможе і буде сприяти усім вашим успіхам. Диплом магістра. І захист кандидатської дисертації – все це стало фундаментом у створенні власної компанії «Антиконсалтинг Груп» ще у 2014 році. Моя компанія спеціалізується у наданні бухгалтерських послуг різним організаційно-правовим формам, системам оподаткування. Це дає змогу сьогодні нам здійснювати бухгалтерський супровід більше 120 компаніям в моменті. Я б посилювала б свої софт-скіли, адаптивні навички. Оскільки вміння ставити цілі, їх досягати, якщо ти впав, піднятися з колін і рухатися далі, надзвичайно важливо сьогодні. Робота у команді і будування комунікації між людьми, оскільки усі люди різні, теж не менш важливо. Питання самоорганізації навіть сьогодні не стоїть, оскільки світ перейшов у віддалений формат роботи і навчання. І я взагалі про високий емоційний інтелект. На це б я звертала в першу чергу сьогодні увагу. Я би хотіла наголосити, що СІМА акредитувала програми бакалаврського та магістерського рівня підготовки за спеціальністю «Облік та оподаткування» Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Випускники вказаних спеціальностей не просто звільняються від здачі певних іспитів кваліфікації СІМА. Це не просте звільнення і полегшення отримання кваліфікації. А ми працювали над тим, щоб забезпечити підготовку в рамках навчання в університеті фінансистів, молодих фінансистів, уже відповідно до міжнародних стандартів якості фінансової освіти. У 2017 році таку співпрацю ми розпочали активним переглядом і покращенням програм. І цей процес був успішно завершений підтвердженням, що дає це випускникам вказаних спеціальностей Київського національного університету імені Шевченка. Це не лише значно акселерує їх кар'єрний ріст, адже на ринок праці вони виходять вже більш підготовленими фахівцями. Молоді спеціалісти вже володіють такими ж знаннями, як і навичками, як і їх аналогічні випускники вузів за кордоном у провідних університетах світу. Фахівці в Україні з сертифікатами СІМА є великий попит на них. Вони затребувані вітчизняними, міжнародними бізнесами. В Україні це більше 250 компаній. Наша статистика показує, що роботодавцями для фахівців з сертифікатом та дипломом СІМА є більше 250 компаній в Україні. Глобально нашими роботодавцями виступають 96% компаній, лідерів списку британського фондового індексу FTSE. Це є дуже престижно. СІМА співпрацює у всьому світі з провідними роботодавцями для фінансових фахівців. Таким чином, визнання та акредитація навчальних програм спеціальності «Облік та оподаткування», вона сприяє тому, що
навчаються студенти відразу за найкращими світовими стандартами. Кафедра обліку та аудиту Київського національного університету імені Тараса Шевченка за свою 30-літню історію набула величезного досвіду у підготовці фахівців у сфері обліку, аудиту, оподаткування та контролю. Освітня програма «Облік, оподаткування та контроль» якраз є втіленням цього досвіду та спрямована на посилення практичної підготовки наших випускників. Основною перевагою нашої програми є те, що для нас завжди пріоритетом номер один є наші студенти. Ми цінуємо їхні думки та ідеї, а також враховуємо побажання під час вибору тем випускних кваліфікаційних робіт та наукових керівників. Кафедра забезпечує можливість проходження практики нашим студентам на базі Федерації професійних бухгалтерів та аудиторів України. В результаті підписаних договорів кафедри із партнерами наші студенти мають можливість проходження безкоштовного навчання та отримання сертифікату професійного користувача програмного забезпечення «Мастер бухгалтерія» та «Дебет Плюс». Безумовно, це буде для них перевагою на ринку праці в подальшому. Внаслідок співпраці кафедри з представництвами професійних міжнародних організацій SCCA та SIMA існує можливість також для пільгового подальшого навчання наших випускників за програмами міжнародної сертифікації цих організацій. Набуті знання і навички, критичний спосіб мислення, а також вміння моделювати управлінські рішення дозволяють нашим випускникам займати найвищі управлінські посади в українських та міжнародних компаніях, у державних органах управління економікою, у сфері аудиту та бухгалтерського консалтингу, створювати власні стартапи та успішно реалізовувати бізнес. Шановні друзі, ласкаво запрошуємо вас до дружньої сім'ї кафедри обліку та аудиту та здобути диплом магістра за спеціальністю 071 «Облік і оподаткування» в найкращому університеті України.